Середа, День здоров'я на файному ранку. Продовжуємо говорити про те, як дбати про своє здоров'я, як зробити так, аби бути здоровим і почувати себе добре. Друзі, ми сьогодні разом із нашим гостем вирішили вас поінформувати про таку річ, як гепатит С. Що потрібно знати саме про гепатит С і не тільки. Ми сьогодні поговоримо з гостем студії. До нас завітав український вчений у галузі інфекційних хвороб, педагог, доктор медичних наук, професор Василь Степанович Копча. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Направду, файний ранок був у творчій відпустці саме в липні місяці, коли відзначали день інформування про гепатит С. Ми вирішили виправити цей момент і поговорити про це сьогодні. Що в першу чергу потрібно знати дійсно про гепатит С? Ви знаєте, може я скажу не традиційно, бо часто такі пацієнти приходять і дуже налякані. Тим я хочу сказати, щоб люди не панікували, зверталися до нас, бо це на сьогодні лікується і виліковується майже завжди. Тобто, якщо говорити, що раніше гепатит С це був своєрідний вирок, так. То тепер це? Тепер це, ну, я не сказав, що це легко і не сказав, що це дешево, але це реально. Тобто лікування можливе? Безперечно. То я почав з кінця, даруйте. Так. Бо, звичайно, там треба було без актуальність, небезпека і все таке. Але небезпека дійсно є, і особливо та небезпека в інтернеті. Інтернет просто рябіє отими страшилками. Пестливий вбивця, так? Там десь, чекайте, інфаркт – це ніби мовчазний вбивця, а тут пестливий. Ну, суцільні вбивці. Ну, ще називаються тихою або прихованою епідемією через те, що мало людей про це знає. Справа в тому так, що печінка взагалі не має больових рецепторів, і печінка не болить. Це просто за визначенням неможливо. Тобто словосполученням звикли... вона болить печінка, це в принципі апріорі неправильно. Ні, це не болить. Це болить або жовчний міхур, або жовчовідні шляхи, які сильно інервовані, або коли печінка різко дуже розтягується, і тоді ота капсула, так звана глісонова капсула, яка оточує печінку, різко розтягується. От тоді це може бути біль. А запалена печінка не болить взагалі, і через те це вона страждає німо, людина про це не знає. Багато-багато років вона ходить, не знаючи про те, що в неї така трагедія розвивається власне в її організмі, в печінці, зокрема. І нерідко це призводить до того, що людина виявляє вже те, що вона хвора і звертається за медичною допомогою в термінальних стадіях, коли вже процес дійшов до формування цирозу печінки, а це вже, на превеликий жаль, процес незворотний. Так. Якщо говорити про те, що є якісь певні речі, які вказують на те, що людина хворіє гепатитом, це так, про печінку забули, тому що це, відповідно, не боляче. Які це можуть бути моменти? На що потрібно звернути увагу? Ознаки хвороби? Саме ознаки хвороби, так. Складно сказати. Тут обов'язково потрібно проходити обстеження у лікаря, аби виявити. Без лабораторного обстеження прицільного, повірте, ні один лікар не зможе діагностувати ні гепатит С, ні гепатит Б, ні взагалі ніякий інший гепатит, якщо тільки це не жовтянична форма. Угу. Якщо є жовтяниця, це не тільки при гепатиті С, це при будь-яких гепатитах жовтяниця – це дуже яскравий, але доволі рідкісний симптом. Ну, наприклад, при гепатиті С гострому, а він буває, ну не скажу казуїстично, винятково, але буває дуже рідко гострий гепатит, той, який минає за 3 місяці, ну в межах 3 місяців самостійно людина позбувається від вірусу, таке буває рідко. То при гострому гепатиті людина може пожовтіти. А якщо гепатит первинно-хронічний, а абсолютна більшість саме цього гепатиту С – це первинно-хронічні форми, людина не жовтіє практично ніколи. І через те, ну, якісь диспепсії так звані, нудота, втрата апетиту, слабкість загальна. Тобто, погодьтеся, це такі симптоми, які не можна приурочити до захворювання печінки. Вони загальні, так звані загальноінтоксикаційні прояви. Таке може бути, але часто і цього навіть немає. Абсолютна більшість хворих звертається до мене при випадковому виявленні. Наприклад, здавав кров в станції переливання крові, або жінка завагітніла і там її почали тестувати, так? І раптом виявляють
оці скринінгові маркери, так звані, ну, оті показники лабораторні, що це, які вже вказують що, на те, це можливе що... інфікування. Якщо, якщо не звертаються, даруйте переб'ю, якщо не звертаються в центр переливання крові або вагітні, як виявити, де потрібно здавати аналізи, щоб виявити гепатит? Ви знаєте, я би все-таки, може, я буду не... ну, скажімо так, не оригінальним, але все-таки, скажу банальні речі, це прерогатива лікарів і саме інфекціоністів, бо, повірте, маркерів є багато, і так звані скринінгові маркери, тобто оті дешеві тести, але вони за отою дешевизною стоїть неспецифічність, розумієте? Тобто ми можемо отими дешевими обстеженнями охопити велику кількість людей, але це буде тільки підозра на те, що це може бути гепатит, а може і не бути. І тоді вже потрібен набагато дорожчі аналізи, так звана полімераз-ланцьова реакція, але знову ж таки, даруйте за неоригінальність, це все-таки прерогатива моя. Якщо говорити про шляхи передачі, як передається гепатит С? Так само, як всі інші так звані парентеральні, інфекції, тобто ті, які оминають травний канал. Це передусім медичні маніпуляції. Є такий його брат, ну, дуже-дуже близький брат гепатиту С, я маю на увазі гепатит Б. Його у свій час називали опробріум медікорум, ганьба медиків. Тільки через те, що за рахунок практично винятково медичних маніпуляцій цей гепатит розповсюджувався. Гепатит С розповсюджується саме таким чином. Оці медичні маніпуляції, навіть банальні, всі оті маніпуляції, які пов'язані з порушенням цілісності шкірних або покривів, або слизових облонок. Тобто медичні працівники – це основна група ризику? Передусім ті, які бабруються в крові, даруйте. Хірурги, гінекологи, працівники станції переливання крові, маніпуляційні медсестри. На превеликий жаль, так. Це було давно, правда, оце опробріум медікорум, ганьба медиків. Потім ініціативу перейняли на себе і ковдру перетягнули, здорово перетягнули ковдру, як то коректно назвати, споживачі ін'єкційних наркотиків. Бо, ну, ви розумієте, так, нестерильні шприци, і там невідомо, яка, як та ширка, в яких умовах готувалася, таке. На сьогодні шалька терезів схилилася в бік от, побутової передачі. І побутова передача – це, ну, в сімейних умовах. Якщо ми говоримо про гепатит Б, тут є така обставина, так звана інфікувальна доза. При гепатиті С інфікувальна доза досить висока. А от при гепатиті Б вона мізерна, мікроскопічна. Наприклад, для того, аби інфікуватися достатньо, аби попало в організм людини, ви тільки вдумайтеся, 5 десятитисячних мілілітра крові чи якогось іншого біологічного субстрату. Ну, це, мабуть, важко уявити, що таке 0, 3 нулі після коми і 5. Ну, скажемо, що це дуже мало, надзвичайно мало. Це настільки мало, що це доза, яка може бути при, може передаватися при поцілунку. Правда, поцілунок уточнимо який, батьківський не передасть, а чоловік і жінка, можливо. При статевому контакті передача дуже ймовірна. Знову ж таки, якщо це гепатит Б, при гепатиті С невисокий ризик статевої передачі. Стоматологічні процедури, такі маніпуляції тепер модні, як пірсинг, татуювання. Сьогодні про це говорили, так? Так. Це, ну, даруйте, не сприйміть мене, а може і справді я є ортодоксом, я тої... Тої тенденції не розділяю і не розумію тої краси, але людина не розуміє, попри те, що всіх навіть ризиків. Попри всі оті, так, те, що це назавжди, те, що це неприродно, а ще той факт, що це все-таки колосальний ризик для здоров'я власного. Бо гепатит С і гепатит Б дуже часто не ходять поодинці. Вони або асоціюються, тобто може бути і гепатит С, і гепатит Б, і гепатит Д.
ще дельта, а ще ВІЛ-інфекція, не забуваємо. Тобто всі ці захворювання – це той самий парентеральний так званий механізм передачі. Всіх їх об'єднує оті спільні шляхи передачі. І можна їх всіх в комплексі отримати при якомусь такому? Безперечно. А ще у жінок дуже актуально манікюр і педикюр. Це навіть також... фактор може ризику. Це може бути фактором ризику. Бо, ну, даруйте, дуже багато жінок користуються послугами от тих майстринь, так? Так. Ну, так, тут ви знаєте. А я не хочу на них кинути тінь, але різні ж люди є. І дуже часто, що ці люди далекі від медичної освіти. І через те вони, ну, грубо порушують елементарні правила безпеки, особливо, якщо це їхній інструмент. Навіть якщо це кип'ятіння, то кип'ятіння не забезпечує знищення того ж таки вірусу гепатиту Б. Не забезпечує. Цей вірус неймовірно термостабільний. Він кип'ятіння витримує протягом 30-45 хвилин. Тобто, хто буде кип'ятити, скажімо, годину, правда? Одне, а друге, перед стерилізацією, або навіть якщо вона має там якусь сухожирову шафу, то навіть перед стерилізацією цей інструмент треба вимити ретельно, позбавити його від будь-яких білкових тіл, залишків крові там, чи якихось, чи епідермісу. Бо якщо є оті залишки крові чи епідермісу, чи слини, ну, тобто будь-які білкові тіла, то вірус їх використовує як щит, як броня. І він в такому разі стає, ну, практично незнищенним для температури. Розумієте? І через те колосальне значення має так звана якісна передстерилізаційна очистка, миття. Хто, знову ж таки, не в образу, але хто з майстринь це знає і хто це робить. Мабуть, правда, рідко хто навіть задумається над таким. Можна застерегти таким чином, що просто зі своїм інструментом приходити інколи, якщо є така можливість. Саме так, тільки так. Якщо ви вже користуєтеся послугом отих майстринь, то ви обов'язково мусите мати свій набір. Якщо говорити вже про, власне, те, що ви заразилися гепатитом, що в такому випадку робити? Раніше знаємо, що держава в достатній кількості не закуповувала ліків на боротьбу з гепатитом. Після 18-го року, якщо не помиляюсь, ситуація змінилася. Чи правда це? Чи є достатньо ліків? Я би не сказав, що вона змінилася радикально, бо ліки є дійсно, але їх і досі дуже бракує. Це дороговартісне лікування? Це лікування доволі дороге. Ну, а і через те, зі зрозумілих мотивів, передусім економічних, ми не можемо забезпечити лікуванням всіх пацієнтів, які цього лікування потребують, а через те перевага віддається, ну, особливим категоріям. Там є соціальні показники, так, багатодітні, малозабезпечені сім'ї, людям, в яких цей гепатит вже досяг стадії термінальної або близької до термінальної, бо вони вже не мають коли часу чекати, розумієте? Тобто, якщо в мене буде, скажімо, одна людина з фіброзом F1, так званий, або F0, тобто немає ще фіброзу, а друга з цирозом печінки, ну, погодьтеся, що логічно спочатку забезпечити лікуванням ту людину з цирозом, бо та ще може зачекати. Якщо говорити про статистику серед населення молодшого віку і серед населення старшого віку, чи є якісь дані по тому? Так, безперечно. Розумієте, найчастіше все-таки інфікуються дорослі люди, бо це знову ж таки оці фактори, про які я говорив. Чим старша людина, тим частіше вона звертається до нас, лікарів. Ну, з віком до кращого не йде, даруйте. Правда? Така тенденція. Через те вони частіше стають нашими пацієнтами, отже, наражаються на ризик, на небезпеку інфікування. При переливанні крові, знову ж таки, переливання крові – це, як правило, прерогатива стосується більшою мірою, значно частіше дорослих людей. Діти можуть інфікуватися, це насправді вкрай небезпечно, від інфікованої матері під час пологів або при грудному вигодованні, як особливо, якщо мама цього не знає. Це стосується усіх гепатитів точно так само, як і ВІЛ-інфекції. Там я не буду втомлювати слухачів статистикою, що частіше, що рідше. То вже, так, то моя парафія, але така небезпека дійсно є. І особливо, якщо мама цього не знає, що вона інфікована, і інфікує дитину,
то це найгірша ситуація, бо в малих дітей процес перебігає дуже стрімко, і це може закінчитися летально. Так, дуже, дуже погано. Ви часто спілкуєтеся з пацієнтами, чи можна так сказати, що населення достатньо поінформоване про наслідки саме цього захворювання, взагалі про це захворювання? Зовсім не поінформоване. Населення є жертвою інтернету, даруйте, інтернет – це міфі, забор, фейків. Міфи, так, і, а на заборі ще не таке пишуть. І через те люди налякані передусім, а ще дуже погано, бо ну, оте саме сумнозвісне ББК. А в моєї сусідки було таке саме, і вона лікувалася інтерфероном. Ще колись, ще до 15-го року ми використовували інтерферон. Це було дуже тяжке лікування. Дуже. Ну, страшне. Це глибоко нещасні люди були. І лікування мусило тривати рік. І через те оцей жах, оцей страх перед тим лікуванням, перед хворобою сформувався, він утримується живий досі. Чому, на вашу думку, люди все ж таки користуються такими інформаційними послугами інтернету, скажімо так, а на іншому, на другому, на третьому місці це вже все ж таки звернення до медичних працівників? Бо так зручніше, бо не потрібно нікуди йти? Можливо, важко сказати. А ще, ну даруйте, я не подумайте, я не претендую на, знову ж таки, на оригінальність, але я дуже незадоволений політикою отої нашої колишньої так званої ВО міністра, та? Людини, яка була дуже далека від медицини насправді, і яка, мабуть, перша оті фейки і поширювала, бо в Фейсбуці, ну, піди виступи і скажи офіційно, або поговори, якісь круглі столи з науковцями організуй та й обговоримо. Ні, вона пише у Фейсбуці про те, що флюорографія не потрібна, чи не обов'язково це в країні, де триває епідемія туберкульозу. І якісь там інші, ну даруйте, вже не буду це перемивати кістки, ну це значною мірою, я певен, і на її совісті лежить також. Ну, в будь-якому випадку, все ж таки, якщо виникає якесь запитання стосовно власного здоров'я, так, різноманітних хвороб, потрібно звертатися до спеціалістів. Безперечно. Інтернет – це другорядна річ, до якої треба звертатися. Взагалі про нього потрібно забути в такому випадку. В такому випадку це ні до нічого доброго не приведе, а фахова порада кваліфікованого спеціаліста направду може вас врятувати. Якщо говорити ще про вираження цих симптомів, впродовж якого часу можна не знати про гепатит, якщо не робити, не здавати аналізи? Ви знаєте, практично все життя можна. Тобто можна прожити все життя і не знати, що у тебе гепатит? І такий варіант можливий. Правда, це буває рідко, але бо є така статистика, ну це дуже приблизно, 15-20 років і нелікований гепатит С закінчується сирозом печені. А це вже приховати нереально, це вже там є такі прояви, ну і ми вже, повторюся, говорили, що це практично вже процес незворотний, на превеликий жаль. Ми з вами проговорили той момент, що, направду, мало людей знають про такий вид захворювання. Ми сподіваємося, що наша сьогоднішня розмова цієї середи на «Файному ранку» теж поінформує населення, аби вони були більш обачними і уважними саме до себе. Дякую. Друзі, вам. Нагадуємо, дякую, що у нас в гостях був лікар-інфекціоніст Василь Копча. Спілкувалися ми про гепатит С, як виявити, як запобігти і однозначно не зволікати, а звернутися до кваліфікованого фахівця, аби вберегти своє здоров'я. Будьте здорові, чого вам бажаємо.